Всім привіт, всім гарної, мирного неба і міцного здоров'я. Ми з вами на городі. Так, це моя картопля, це мої гарбузи, дивіться, які шикарні по барабоях. Барабої вже сохнути починають і цвіли, вже починають висихати, а гарбузи ростуть. Не то слово, що ростуть. Так, нам треба кабачки вибрати. О, тут кабачків, йой! Тут кабачків, йой! Дивіться, ну, скільки. Ви бачите, які кабачери понаростали. Іванку, будеш там вверху, глянь-ка на там ті кабачки, чи там є кабачки великі. Коло барабків вверху сам. Ну-ну. Так, гечара. Йой, яка здорова. Барацюри, подивіться, вже як літрові слоїки. Хто там казав, що мої бараки нікому не потрібні? Так, да, є трошки місця рідкувати, ну це не проблема. Так, що та білокрилка? Є її? Вроді нема. Якісь от плямки є білі, але це нема на ній. Ну, самої білокрилки нема. Напевно, той твік споміг, там побачив. Ростає, виростає. Зараз повириваємо ті, як їх. Кабачки повибираю. Виїде кум забирати гичку. І забере мені кабачки. Буду мати козам давати. Цибулі треба вирвати. О, чуєш, Іван? А донизу будеш ти з моркви всі гарбузи закинеш на барабої. Ух ти, дивіться, який в мене вже... Гарбузяра є, ви бачите? Бачите, який вже здоровений виріс. Туди не полізу в город. Іду виберу огірки. Так. Хто там з дівчат питався? Яка рання капуста? Що ти садила? О, дивіться, вже одну он де вирвала. А ця вся є. Зараз мою ще з одну вирву. Цибуля сієнка. Дивіться, яка пишна красуня. О, в мене вже майор зацвів. Бачите? Я теж тут квітки посіяла. Тільки треба мені їх розвернути. О, тако, щоб вони мені, ті вогірки, не лізли в мої квіточки. О, вогірки зелені, але є де-не-де листочки рижі. О, тако, о. Зараз глянемо, що тут нас робить. Дивіться, яка файна морквочка моя. Бачите, яка гарнуня. Красуня. Аквасолька. Ні, туди, на купу. Отак. О. Аквасолька, як гарно цвіте. Моя красунечка. Так, тут мої гайбузики. Треба з межі позакидати. Іван зараз позакидає. Так, щоб він не впав. О. Тож є вже маленькі гарбузики, бачу. О. Ладно. Виберу огірки. Покажу, що там я навибирала. Чи є тут що, чи нема. Так, а що тут в тих кабачечках є щось, чи нема. О, і тут треба кабачки вибрати. Дивіться, і тут є. Ну, та вон он диво є здоровений. Зараз повибираємо всі кабачечки. Ну, вперед виберу я. Огірочки, тут повинні бути огірочки, якщо ніякий баба їх не з'їв. То мають бути, бо було дуже багато такого, ох, зав'язків. Як я там той раз вибирала, то було скільки? 3 дні чи 4 дні назад. Так, щось таке, то ладно, буду вибирати. Так, все, пройдемося по гарбузах. Те, по гарбузах. В буряках, подивіться, які білі бараки здорові. Бачите? Такі барацюри. Здоровенні. Красота. Більше як півлітрові слоїки. Та там на мої бараки бочку котив. Аби вони мені до осені росли файно. Так як ростуть. Не буряки, а барачиська.
це мій горох чорний-чорний. Нікудишній. Ой, ми йдемо до гори по кабачки взагалі-то. Бараки червоні паршивенькі. Але ж нічого. Ой. Морква. Квасолька. Бурочки, барабойчики. Ох, красота. Ого, яке там гарбузиня в тих кабачках. Чи кабачиня. Йой. Ми вже багато нарвали кабачків. Я знизу нарвала багато. Це в мене тут більше квасолі, як моркви, виходить. Ну, нічого, нам хватить. Фух. Такого жарко вже робиться. А зимно не було, не було, не було. І тут мої барачечки червоні. Ох, ого, тут барачки зверху ще шикарніші. Ладно, виберемо кабачки, наломимо гички, тоді покажемо результат. Бачите, вже пшениці жовті, овес жовтий. Все чекає. Треба піти в соняшники пофотографіруватися. Мама, от захочете собі, буде у вас час, підете собі? Підемо, зараз. Як наломимо гички, поки підемо. Куди зараз? Часу нема. Сонце світить, хмарі йдуть зліва направо, а дощ, можливо, не буде. Поки Петра нема гички грузити, то ми маємо час, наломимо гички. Якщо його ще не буде, то ми поїдемо в соняшники. Додому. Ох, дивіться, яка моя агресор капуста. Одна єдина осталася з першого урожаю, що ми сіяли. Ладно. Йдемо, то там, певно, треба звише йти. То листок гарбуза. Тут нижче нема, тут то вище вони були краще, ті кабачки. Зараз тут візьмемо. Шукай, мамо. Найшла вже онде одного, он другого. Там онде третього бачу, ладно. Виберемо, покажу. Так, тримай, відкрию, як я покажу. О, назбирали огірочки. Так, це до них цибульки ми вирвали. Цибулька на середню тягне, невелика, давайте. Погані. Не крути. Перусин. Так, чекай, ті торби заберу. Я порвала торбу. Чекай, бо тут ще салату вирвати треба в ту торбу. Так, а це кабачків стільки нарвали. О, такого їх треба ближче трошки. Зложить. Ач такі красавчики. Буду мати і козам дати, чи свиням кинути. Бо молоді жовкнуть, відлітають, як тих не забирати. О, я вже не була пару днів. І наросло їх багатько. Чотири різні. Є більші, є менші, є жовті, є зелені. Є кабачки, є цукіні. А, дивіться, який здоровений. О, ми думали, будемо нести на плечі. Ну, зараз нам виїду заберуть, то ми гички вже більше вломили. Вже аж в понеділок тоді на город. Чи кувати будемо? Ще трошки, так, і вже рані тут треба буде копати, ти правий. О, та й усьо. О. Спліта, як мені хочеться сплітати? Ще нарву салат, бачите? О, кабачечки. Палку забери додому. А що? Це гички ми таку купу наломили. Іван, отут трошки підкидай на купу гичку. О, бо тут під'їде коняку і буде йому паршиво. О, оце о. Ось цього підкинь, але ми будемо кидати. Ти підкидай, я салату нарву. О, та й таке-то. Ось такі-то справи, ладно. Рву салату торбаку і печу додому. Годувати своїх курят малих. Бо вони кричать, салату хочуть.
А вдома вже не хотіла ломити, бо там тільки листки вщипати треба. Бо вже... Бо вже. Цвіт вибив. Ось. А тут хіба пару штук оставлю на насіння, а то й все і повириваю. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, ось такі хмари в нас. Ну, хоч без дощу, ну зараз получиш, я тобі говорю. Та й палкою по плечах. Вітрюган, ну нічого. Головне, щоб всі здорові були. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.